Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. По вашим проханням ви просили українську кухню, прості, смачні та цікаві страви, тому давайте приготуємо вареники. Я назвав їх вареники бандерівські. Чому саме така назва, запитаєте ви? Скажу трошки пізніше, можливо, ви самі здогадаєтесь. Пишіть в коментарях ваші варіанти. Ну і, звичайно, бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили, для того, щоб просувати україномовний контент. Ну а ми з вами, як завжди, починаємо. Як ви знаєте, варіацій вареників є дуже велика кількість. Сьогодні я вам покажу такий простий універсальний рецепт – це вареники з картоплею. Звичайно, зі своїми якимись фішечками чи лайфхачиками, як деякі кажуть. Давайте подивимося, що нам для цього потрібно. Ну, звичайно, це картопля, цибуля, чесничок, цвітна капуста піде у нас на пюре як підгарніровка, борошно, яйце, молоко. Типу всі такі прості продукти, як ви бачите на перший погляд. Я би з вами, звичайно, почав з чогось з тіста. Але давайте перед тим, як готувати тісто, поставимо варити картоплю. Я хочу її зварити прямо в шкірці, тому що мені так більше подобається. Вона більш насичена та має концентрований смак. Ніби дрібниця, але це реально працює. Тому візьмемо таку невеличку кастрюльку, візьмемо картоплю, заливаємо водою і будемо варити. І так, водички набрали, давайте підсолимо трошки нашу картоплю і ставимо, хай вона собі готується. Я поставив на 9, а поки картопля вариться, ми з вами будемо готувати тісто. І так, як ви бачите, відважили ми з вами 300 грамів просіяного борошна. Також закип'ятили воду. І ті, хто готує або вміє готувати, він уже зрозумів, що це буде заварне тісто. Тому що, як на мене, на мій такий суб'єктивний погляд, це найкраще тісто для вареників. Воно потім таке приємне, його приємно їсти, воно ніжне, воно не забите, не гливисте. Тобто, ну, як на мене, це найкраще. Як ви думаєте, до речі, і яке ваше улюблене, напишіть в коментарях, цікаво подивитись, і взагалі, яке тісто ви готуєте. Тобто, 300 грамів борошна. Далі ми беремо з вами воду, 200 грамів води і будемо заварювати наше тісто. Я додав 250 мл води. І тепер нам треба з вами, щоб воно трошки остило. Тому що, якщо ми додамо яйце прямо сюди, воно ще таке гаряче, яйце може звернутися. Тому хай трошки воно остине, це тісто. І далі будемо з вами вже додавати яйце. Тісто наше вже тепленьке, хороше, можемо далі працювати. Беремо яйце. Якби я готував на кілограм розкладку, то я би взяв ціле яйце. Так як я готую зараз на піврозкладки, на 300 грамів борошна, то я візьму просто жовток. Також, звичайно, для того, щоб підфарбувати тісто, я візьму чорнила каракатиці. Це не обов'язково. Я готую це з тематикою страви. Це вже вас підвожу до назви. Тобто мені треба, щоб були кольори червоний та чорний. Тобто чорний в мене буде виступати колір вареника. Ось тому я беру чорнила каракатиці. Можна не брати чорнила каракатиці, взяти, наприклад, вугілля активоване, але тісто буде не прям чорне, воно буде таке темно-сіре. Або взяти, в кондитерських магазинах продаються недорогі такі барвники, чорні. Також буде окей. Також нам потрібно буде олія. Я беру оливкову, можна брати будь-яку, на ваш смак, це не принципово. І сіль. Тому давайте це все замішаємо. Відділяємо з вами жовток від білка. Білочок можете використати потім якийсь білковий омлет, приготувати маренгу на свій смак. Так. І додаємо сюди. І так, що ми тут додали? Олії додав 15 мл, чорнила каракатиці 10 і жовточок. Додамо солі ще. Солі 5 грамів. Так, перемішуємо це все разом. Такий важливий момент, друзі, що я замітив, я думаю, ви, напевно, його знаєте. Борошно, воно все різне. Тобто якесь більш вологі, якесь менш вологі, якесь більше набирає вологі, якесь менше. Тобто от зараз по своїй там рецептурі, вже накатаній ресторанній, я зробив. Але я вже бачу, що це борошно, воно більш вологе.
Тому мені треба буде ще трошки додати борошна. Буквально грамульку. Для того, щоб вирівняти текстуру. Це все робиться дуже легко. Це не так, що, знаєте, там, я вам дав рецепт, а вам треба ще туди вальнути пів кілограма борошна. Ні. Це буквально, от зараз ми будемо його вимішувати і будемо дивитись, скільки нам треба ще взяти на підпил. Так, візьмемо трошки борошна на підпил і пересипаємо сюди наше тісто. Стараємося все забрати. Бачу, що тут у нас фарбник. Так, і починаємо вимішувати. Як ви бачите, я надів рукавиці. Це все не просто так, це не гламур. Це для того, щоб руки не були чорні, як смола. Так, і починаємо вимішувати. Нам треба зробити, щоб тісто було однорідної консистенції та кольору. Друзі, як я перевіряю, тісто готове чи ні, от бачите, коли я рукою до нього притуляюсь, воно не ліпне. Це говорить про те, що консистенція така, як нам потрібно. Тепер що нам треба зробити? Я беру це тісто. І для того, щоб воно було класне піддатливе, хоча воно і так буде класне піддатливе, бо воно заварне, я зараз його заплівкую і покладу в холодильник на півгодинки, хай воно відпочине, щоб глютен розійшовся, щоб воно було ще більш еластичне і комфортне для роботи. Я хочу подякувати Андрію Клюс за те, що організував збор на пульт для трофейного дрона. Отримали від Андрія Клюса цей чудовий пікап Mitsubishi L200. Щиро дякуємо Андрію Клюсу та всім небайдужим, хто відгукнувся на наше прохання. Хочемо подякувати Андрію Клюсу та його аудиторії за допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic 3T. Дякуємо Андрію Клюсу та його аудиторії за допомогу в зборі на Mavic 3 та антенну посилення сигналу Alien Tech. Всім дякую, що ми з вами закрили ще один збір на пікап 200 тисяч. Зараз з вами, друзі, збираємо на дрон, тому що це такий дорогий розхідний матеріал, але вони постійно виходять з ладу, тобто вони постійно треба. Дрон, машини. Тому, я думаю, будемо з вами чередувати. Зараз закрили з вами на пікап, зараз збираємо на дрон. Тому, хто хоче, допомагайте. Гривня, 2, 5, 10, не існує маленьких донатів, кожен донат важливий. Хто хоче прийняти участь в розіграші подарунків, донатимо від 100 гривень. Будемо розігрувати далі від 1000 гривень тубус, як завжди, ще один залишився. До речі, всі звіти є в моєму інстаграм в закріплених сторіс, а також в ютубі в шортс. Тому ви можете перевірити, подивитись, до копієчки, все там є. Поки наше тісто відпочиває, продовжимо робити начинку. Картопелька наша, як ви бачите, тут потрошку бульк-бульк вариться, потім ми її з вами перевіримо. Тому можемо нарізати цибульку. У мене цибулька і чесничок. Ми зараз її наріжемо і обсмажимо. Беремо, звичайно, ніж українського виробництва. Якщо ви хочете гарний ніж, який вам буде довго служити, собі або на подарунок, українське виробництво дуже якісно роблять. В описі є вся інформація, а якщо скористаєтесь моїм промокодом CLUS, отримуєте 5% знижку. Дуже, я думаю, це вам буде приємно. Ніж реально зручний, якісний, вже довго ним користуюсь. Беремо цибульку, розрізаємо навпіл і тепер будемо робити ось такі надрізи. Спочатку вертикально, потім горизонтально. Хтось мене питав, навіщо ще так перерізати. Зараз покажу. Дивіться, бачите? Якби ми з вами нарізали тільки ось так і потім нарізали, то у нас би були б ось такі прямокутні шматочки. А так вони у нас, бачите, квадратні. І виходять дуже дрібненькі. Головне, пам'ятаємо про наші пальці. Бачите? Дуже гарно. Це на начинку, тому краще нарізати мілко. Якби ми подавали з цією цибулькою, тоді можна було би нарізати там або півкільцями, або ще якось. Далі, якщо у нас тут залишається, це вам такий невеличкий майстер-клас, можемо ще це відсунути і далі вже нарізати з вами більш так хаотично і просто дорубити. Попку, звичайно, ми з вами викидаємо, вона нам не потрібна. І далі дорізаємо ось так, бачите. Притримуємо пальцями і рубимо. З цибулькою закінчили. Тепер нам треба нарубити ще чесничок. Беремо чесничок,
кладемо на дошку, беремо ніж. Отак, пару разів вдарили і шинкуємо. Обсмажуємо. Додаємо на розігріту пательню олію. Повторюсь, у мене оливкова, але ви можете брати на свій смак. Смажуємо цибульку. Сковорідка шкварчить, а це значить, що вона розігріта. Так. Є. Відразу перемішуємо, щоб нічого не перегоріло. І залишаємо. Нам треба її обсмажити до золотистого кольору. Хоча б зараз приготувати до напівготовності і далі вже додамо чесничок. Бо якщо додамо чесничок відразу, він може згоріти. Якщо зараз, він просто не буде смажитись. Тому така технологія, бачите? Вже не шкварчить, виходить волога. І потрібно, щоб вона випарилась. Тому цибуля завжди смажиться першою. Даємо наш чесничок. Як ви бачите, цибулька наша вже стала прозора і починає вже потрошку золотитись. Це вже той момент, коли можна додавати чесник. Також додаємо сюди суміш трав італійських. У мене базилік, майоран, орегано. То, щоб дати трошки аромату. Звичайно, можна взяти свіжі, якщо є. Але вони дорожчі. Тому сушені якраз те, що треба. І сіль. Пам'ятайте, так? Кожен компонент страви має бути доведений до смаку. Картопля підсолено, тісто підсолено. Цибулька наша, до речі, вже готова. Можемо її знімати. Тобто, що у нас залишається? Залишається у нас не багато, не мало. Це доварити картоплю, перевірити, щоб вона була готова, охолодити, зробити начинку. Тісто вже відпочиває, скоро будемо їм користуватись. І зараз, та-дам! Ще один компонент. Що це скажете ви? А я скажу, що це цвітна капуста. Ми з неї приготуємо таку підгарніровочку, пюре, підложку. І чому саме вона? Тому що вона біла. Звичайно, можна було взяти червону, але я взяв білу. І ми її підфарбуємо бурячковою нашою пудрою. Ви вже бачили, я її користувався її, розказував. Ще раз розкажу про неї, що це таке. І підфарбуємо її в червоний колір. І тому в нас буде чорний вареничок і червоний крем. І це буде стяг УПА, і тому я назвав ці вареники бандерівські. Бачите, така задумочка. Потім ще буде деякі інші компоненти, але давайте поки що візьмемо цю капусту. Звичайно, що мені вся вона буде не потрібна. Напевно, візьмемо з вами ми половинку цієї капусти. Половинку. А іншу поки що відкладемо на кращі часи. І зараз ми будемо її з вами обсмажувати. Також для знавців української мови хотів би акцентувати, що це капуста саме цвітна. Тобто слово цвітна це йде не від кольору, не від кольоровий, а от саме від слова цвіт, цвісти. Тому це дуже важливо. І, до речі, з приводу моєї мови української, я розумію, що вона не ідеальна, тому що я з Чернігівщини, там більше такий русоподібний суржик. Але я над цим працюю і дякую всім, хто пише конструктивну критику, дякую всім, хто пише неконструктивну критику з приводу моєї мови. В будь-якому випадку я стараюсь. Тому капуста у нас є. Давайте її трошки нарубимо такими, не скажу дрібними, мілкими, дрібними, а ось такими шматками, щоб просто вона як можна швидше розм'якла. Далі, як наша капусточка, нарізана, нарублена, накрошена, можна по-різному сказати. Додаємо сюди в розігрітий сотейничок олійки і переміщаємо сюди нашу капусту. Це треба зробити дуже обережно, тому що все буде, як завжди, на підлозі. Так, додаємо. Нам треба дати таку, знаєте, як шкоринку, колір, смак. І потім будемо вже доварювати з молоком. Так, як ви бачите, капусточка у нас зазолотилась, карамелізувалась, набрала смаку.
І тепер додаємо сюди 1 до 1 молоко. Тобто 300 на 300. Як ви бачите, нам просто треба покрити поверхню капустки. Тобто я взяв 300 капусти на 300 молока. Але, звичайно, можна доливати далі вже не молоко, а воду. Тому що молоко, воно має таку функцію, що воно більше упарюється і уварюється. Тому краще, от я навіть зараз би взяв і трошки додав водички. Для того, щоб воно нормально, капусточка могла розваритись. Тобто тут зараз головна мета цього всього процесу, щоб капуста розварилась. Тобто вона була ніжна, кремова. Потім ми ще її заблендеримо. До речі, на цьому етапі ми вже можемо додати з вами сіль. Додаємо по смаку, смаки у кожного різні. Я завжди куштую. Тобто додаю спочатку менше, потім обов'язково ще раз куштую для того, щоб вже вирівняти, скільки потрібно. Так, як ви бачите, картопелька наша вже готова. Тому ми можемо її відставляти, знімати та охолоджувати. І так, наша капустка вже розм'якла. Рідина випарилась майже, бачите? Тепер додаємо сюди вершкове масло і можемо підтягувати та блендерити. Пересипали, як ви бачите, в таку зручну тару для перебування і будемо блендерити. Ось така консистенція у нас вийшла. Однорідна, кремова, ніжна. Тепер що ми робимо? Ми додамо сюди пудру з буряка. Це такий натуральний фарбник. Що ми і робимо? Ми беремо з вами шкірки з буряка, які всі викидають. Ми бурячок гарненько миємо, очищаємо і висушуємо там, на 70 градусів до повного висихання. В духовці або навіть там, на духовку там, в тепле місце поклали, воно собі висихає. Потім беремо таку кавомолку, знаєте, таку за 200 гривень, недорогу, дешеву, і то все перебиваємо в таку пудру. Далі її просіюємо і отримуємо класний барвник. Тобто, якби ми взяли зараз просто буряковий фреш, у нас би консистенція би розбавлялася, ставала би рідкою. А ця пудра консистенцію не розбавляє, на смак мінімально десь там впливає трошки. Але в цілому дає класний, насичений, концентрований колір. Тому додаємо сюди. Так. І перемішуємо. Наше пюре готово. Консистенція, як ви бачите, і колір дуже мені подобається. Спробуємо на смак. По солі мене цікавить. Так, треба ще додати сольки. Тому що мені воно смачне, так, все добре, але немає насиченості. Немає насиченості смаку, тому ще трошки солі і перемішуємо. Далі, коли наша картопелька хоча б трошки охолола, знімаємо з неї шкірку і переміщаємо ось сюди назад в кастрюльку і переминаємо. У неї є ось така переминачка. Далі пересипаємо нашу цибульку сюди до картоплі, перемішуємо і вже будемо зараз куштувати на смак. Можливо, треба трошки буде додати солі. Скоріше за все, так воно і буде. Перцю. Гарненько перемішуємо, щоб була однорідна консистенція. Як однорідна. Щоб цибулька розійшлась по всій картоплі. Назвемо це тако. Так, і візьмемо. Так. Давай таку намажемо. Угу. Солі по-любому треба. По смаку клас. Трави зіграли свою роль. Цибулька смачна. Так. І ще трошки перемішали. Є. Ось така начинка у нас вийшла. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Medicine Park,
І Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жуеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Так, друзі, гарно розпалюємо олію. Потрібно, щоб було 250 градусів. Бачите, йдуть такі по олії, такі як наче хвилі. Це говорить про те, що тут температура точно вище 200 градусів. Плюс, ви не думайте, це в мене не олія горить, це просто, напевно, що в сотейничку десь там вода була і вона випарюється. Добре. Далі, що ми робимо? Ми беремо наш попкорн з гречки. Зараз розкажу, як його я робив. Насипаємо ось таке ситочко трошки і опускаємо сюди. І попкорн, як ви бачите, ось так розкривається. До речі, рецепт попкорна, щоб я не витрачав час, є в мене на каналі. Подивитесь. Далі ми пересипаємо його сюди на серветочку, того, щоб прибрати лишній жир. Далі залишився один останній компонент нашої страви – це сало. Що ми з ним робимо? Ми його наріжемо невеличкими кубиками і подамо зверху як шкварки. Тому нарізаємо ось так. І далі ось такими невеличкими шматочками. Прикладаємо наше сало в сковорідку. Ось такі золотисті шкварочки. Додамо трошки солі, перчику. Перемішаємо. Переходимо до самого такого релаксуючого моменту цього відео – це ліпка вареників. Наше тісто, поки ми тут всякі компоненти готували, вже відлежалось. Стало таке трошки м'якше, ніж воно було. До рук типу не ліпне, але воно стало м'якіше. Тому посипаємо трошки борошна на стіл, на підпил. Візьмемо частину нашого тіста. Це поки що накриємо плівкою. І будемо працювати з цією частиною. Нам треба зараз нашою качалкою, нічого тут складного такого немає, розкатати тоненький пласт. Чим тоньше, тим краще. Я люблю тоненькі вареники, щоб вони були такі ніжні, були в роті. Звичайно, що це залежить багато від тіста. Ну, так як у нас тісто заверне, то тут уже пів справи, як то кажуть, зроблено. Тепер головне його максимально тоненько розкатати. Тісто, як ви бачите, у мене ось таке тоненьке. Тепер в мене є ще така кришечка. Ну, з того, що є, бачите? Хоп-хоп. Ну, типу, використовуємо, що є. Мені подобається така величина, можна було взяти менше, але я люблю, коли варенички невеличкі. І починаємо ось так видавлювати круги. І так, ці наші лишні частинки ми знімаємо. Потім ми їх ще в другий раз будемо накатувати. Є. Це поки що ми ховаємо з вами, щоб воно не обсихало. І тепер що ми робимо? Беремо наш кружок, беремо нашу начинку. Так. Спробуємо стільки. Напевно, що можна ще більше, але тут кожен, розумієте, кожен кладе так, як йому більше подобається. Так. Є. Тобто нам зараз треба скріпити края. Плюси заварного тіста в тому, що воно таке дуже м'якеньке і з ним дуже зручно працювати. Бачите? Так. Заліпили. І тепер, виходить, що у нас? Тут вже фантазія ваша. Хтось бере, отак просто зліпив, типу, і все. Хтось робить отак. Раз, два. Бабуся в мене так робила. Хоп. Ходить ось така форма.
Я, знаєте, як люблю? Це, звісно, трошки так воно напряжно, але тут треба отак розкатати більш плоский отак шар. І потім ось так його заліплювати. Оп, тягнете. Чик, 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 чик. Входить ось така, якби, не знаю, віночок, не віночок. Ясно, що це не ідеально. Можна зробити краще, ну це перший. Зараз давайте будемо робити наступний. Я думаю, наступний буде точно краще. Друзі, є ще той ліпник вареників, але попитка номер 5. І так, беремо ще кружок. Беремо сюди начинку. Так. Є. Ну, ще чуть-чуть. Так. Далі. Зліплюємо края. Руки мають бути такі сухенькі, бо тісто вологе. Ну як вологе. Так. Заліпили. І тепер. Технологія називається від дружин. Чик. Беремо так. Раз. Два. Бачите, треба сильно його прижимати. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, бачите, вийшов ось такий. Ну, як на мене, з п'ятої спроби вийшло клас. Бачите? Тобто треба отак, тримаємо вареничок, цей палець, я отак його заліплюю. Того воно в мене виходило трошки, ну, не так. А так треба заліплювати цим пальцем, зажимаємо, прищепили. І ще раз прищепили і сильно прищепувати. Ось такий вареничок. І тому це у нас попитка номер 5. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Бачите? А тепер дружина. З першого разу. І тепер напишіть в коментарях, чий варіант кращий. Ну що, вареники наліпили і залишився останній етап їх зварити. Тому давайте будемо варити. Водичка, як ви бачите, вже у нас закипіла. Єдине, що я зроблю, це, звичайно, підсолю воду. Так. І кидаємо наші варенички. Найкраще з любов'ю додаємо сюди. І так. 3 хвилини вони у нас кипіли, наші варенички варились. Хочу вам показати готовність. Саме більше готується оця штучка. І що там? Немає білого тіста, бачите? Тобто вони готові. В принципі, там нічого немає і сирого, тобто картопля варена, все, але тут саме головне тісто. Все, можемо подавати. Так, друзі, водичку ми злили. Далі збризуємо трошки олійкою наші варенички, для того, щоб вони не зліплись і були такі яскраві. Ось так перемішуємо і будемо сервірувати. Сервірувати ми будемо з вами починати з нашого крему з цвітної капусти. Беремо ось так ложечку сюди. Та, я думаю, не одну. То ви пишете вічно, що такі порції маленькі. Що це таке, як його їсти. Так. І проводимо ось так. Далі. Далі ми з вами беремо наші варенички і викладаємо їх ось так по нашому крему. Хаотично. Далі кладемо шкварки. Ось так, хаотично. Шкварок багато не буває. Не знаю, я можу, звичайно, помилятись, але це дуже, дуже смачно. Так. Далі беремо наш попкорн з гречки. І ось так посипаємо зверху. Візьмемо горошка.
Кладемо. Так, далі у мене тут іще є соняшник. Кладемо його також сюди. Трошки іншої текстури. Так, далі. Цибулька. Дуже гарно виглядає, але її багато не треба, що вона має такий насичений смак. І один із моїх найулюбленіших мікрогрінів – це, звичайно, щавель. Хтось каже, що це бурячок. Ні, друзі, це не бурячок. Бурячок, він трошки інший, він менший. Це саме щавель. Ось так. Така краса у нас вийшла. Ви просто не уявляєте, наскільки мені реально було смачно. Ідеальне тісто на вареники, ніжне, приємно їсти. Саме поєднання, ніби і просте, ну, звичайно, тут багато різних інших компонентів, але можна приготувати просто вареники і реально також кайфанути. Я думаю, що його дійсно, оце все поєднання, треба приготувати. Або по окремості, але краще ось так. І написати, звичайно, в коментарях, як вам. Ну, я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, обіймаю. Але головне, подивіться відео, які ось тут виб'ють, я їх знімаю для вас, тому, до речі, хто не бачив, подивіться. Ну, а тепер вже точно прощаюсь, обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.